Щиро вітаю, дорогі друзі. У нас зацвіли бордюрні, низкорослі, сиреневі ірісі. Висота цих бордюрних низкорослих ірісів приблизно 8-12 сантиметрів. Розростаються дуже добре. Сиреневі низкорослі бордюрні ірісі дуже красиві і мені дуже нравляться. Розмножуються сиреневі низкорослі бордюрні ірісі поділом куща. Дивіться, які вони красиві. Бордюрні, низкорослі ірісі. Ось руку. Бачите? Буквально, які вони ірісські. Ну, це сантиметрів 8-10. Ну, може, 12 от сили. А дуже красиві. Чи фіолетові, чи сиреневі. Да? Красиві. Ну все, друзі. До скорого. До побачення. Дорогі друзі. Сиреневі, низкорослі, бордюрні ірісі.